хочу побажати захисникам України сил та віри, які необхідні для перемоги. Тому що ваш подвиг важен для нашого народу, сім'ї, дітей і країни. Ви встановили агресію і не дали війні охватити всю Україну. Дуже визначний день для нашої батьківщини. Так? Сьогодні День захисника вітчизни. Ми з вами на різних полях бою, але ваше більш небезпечне. Ми зробимо все, щоб ви пишались з нами. Разом до перемоги! Футбольная команда спортивного клуба «Днепр-1» поздравляет всех защитников Отечества со своим профессиональным праздником. Пускай поля боя у нас разные, но цель одна – победа. И только объединившись, мы добьемся ее. Слава Украине!